Спецтехніка від Польського центру міжнародної допомоги та представництва Тайваню в Польщі щодня покращує життя мешканців Тростянецької громади. Два місяці тому автопарк поповнився технікою з Європи. Карети швидкої допомоги, екскаватор, сміттєвози, пасажирські автобуси. Загалом 12 одиниць техніки постійно залучаються для роботи комунальних служб. Із погіршенням погодних умов комфортний міський транспорт значно допомагає населенню громади. Це така нам допомога. Дякуємо польським партнерам за те, що нам дали таку підтримку. Такі автобуси шикарні, і гарно на них їздити, і удобно на них. І прям слів немає, дуже зручно. Сів, їдеш, не топишся в маленьких отих маршруточках. Таке достатньо місця. Хороше, можна навіть інвалідам їздити. І підхід, і підйом. Дякуємо. Дякуємо усім. Звісно, задоволені. Звісно, обов'язково. Дуже-дуже. Дякуємо велике. Удобні, чисті. Добре, дуже добре. Ми дуже дякуємо за цей автобус. І удобний, і людям їздить, і багато міст. А в нас село здорове, нам треба і діткам, і всім їздити. Дякую їм дуже велике. Дуже зручно, дуже велике дякуємо вам. Потрібні і дуже потрібні на даний час, зараз такі погодні умови, що дійсно потрібно. І дуже тяжко добиратися на роботу і скрізь. Велике їм дуже спасибі, дуже велике. Відчули різницю в роботі транспорту і самі водії. Зручно їздити за кермом. Маневрений, комфортабельний, як так і для пасажирів. Пасажирів міськість хороша, проходимість хороша. Ну, все на 5 з плюсом. Дякуємо польським партнерам за підтримку, за надання хороших автобусів. Завдяки ним закриті маршрути по місту. Це дійсно комфортний транспорт. І якщо ви можете замітити, в яких погодних условіях вони зарекомендували себе як найкраще. Працюють на вулицях громади і сміттєвози від Польського центру міжнародної допомоги PCPM. Головні переваги спецтехніки з Європи – значно більший об'єм бункера – 16 кубічних метрів. Це дозволить забирати в 2,5 рази більше сміття, економити паливо і загалом покращить вивезення побутових відходів як у місті Тростянець, так і в селах громади. У нас в господарстві 3 машини старенькі, які вже практично відпрацювали свій моторесурс. Наразі ми бачимо, як працює одна із машин, подарована польським центром міжнародної допомоги та представництвом Тайваню в Польщі. Звісно, машини ці вже були у вжитку, вони не нові, але вони значно покращують роботу нашого підприємства. І я думаю, процес вивезення із населених сільських пунктів поліпшиться з допомогою цієї техніки. Задоволені роботою сміттєвозів і співробітники екосервісу. Володимир Іванович працює водієм 45 років. Зізнається, що у кабіні цієї техніки набагато зручніше. Зручно, звісно, тепло, комфортно в їй. Не то, що раніше було. Можна робити. Старі сміттєвози відпрацювали по 20-40 років і давно потребують заміни. Тож техніка від PCPM значно допоможе переоснастити автопарк комунального підприємства. Навіть під час негоди комунальники оперативно обслуговують населення, в тому числі і завдяки новій асенізаційній машині. Сьогоднішній день може продемонструвати, в яких умовах доводиться проводити роботи нашим комунальникам. От, і використовувати техніку, надану нашими польськими партнерами. Ця техніка буде виконувати важливі завдання в нашому комунальному підприємстві. Ми дуже вдячні нашим польським друзям, зокрема Польському центру надання міжнародної допомоги, також представництву Тайваню в Польщі за надану техніку. Загалом комунальне підприємство «Тростянець-Комунсервіс» отримало 3 одиниці техніки – екскаватор, каналопромивочну та асенізаційну машини. Тростянецька громада вкотре дякує фундації PCPM за подаровану комунальну техніку, яка значно пришвидшує відновлення життя після окупації. Аліна Гребенькова, Леся Шелест, Іван Говзан, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.